Якщо не я, якщо не ми, хто тоді? Хто? То краще, хай буде це я. Ростислав – герой нашого сюжету, родом з Кривого Рогу. Нині він у військовій формі та з підтримуючою конструкцією на руці. Чоловік виконував одне з надважливих завдань на початку повномасштабного вторгнення. Доставляв паливно-мастильні матеріали на АЗС Херсонщини. Допомагав українцям тікати від війни. Цивільне життя, мабуть, як і у всіх. Дім, сім'я, робота, буденність. Де ви працювали? Буденність. На паливі. Так, я працював на паливі, підприємства, сільхозугіддя. Це все забезпечували, завозили паливом. Стратегічно важливі об'єкти, приїхали на роботу, що до чого. Сказав директор, ми не зупиняємося. Тобто зараз на нас саме найбільша відповідальність. Ростислав продовжував працювати під обстрілами, доставляв бензин на АЗС області, бо знав, що зупинятися не можна. Почали оттуда вже йти колони біженців. А як? Їде транспорт, люди, дітей, все вивозиться. Їм на повітрі ніхто не їздить. Їм потрібно заправлятися десь. Як мені хлопці сказали, а куди ти їдеш? Кажу, на заправку. Так там же стріляють. Кажу, а якщо я не поїду? Люди там стануть, що їм пішком іти? Чи що? Чим їм, як їм добиратися? Кажу, комусь треба їхати, щоб виїхати людям. Чоловік розвозив такий важливий вантаж по критичним об'єктам впродовж всього 2022 року. Та каже, що прагнув працювати не в тилу, а на фронті. Адже вважав, що там принесе своїй батьківщині більше користі. Почали працювати ми без вихідних, як кажуть, без перерви на обід. То якщо на заправки завозили раз в день, де раз в тиждень, тут ми завозили вже 3 рази на день. Пішов з Запоріжжя. Донецька, через Кривий Ріг іде Харків, і Харківська траса йде. І побачили оцей потік Запоріжжя. Як ти їдеш в сторону Дніпра, ти їдеш туди сам. Тебе ніхто не обганяє. А на зустріч тобі сплошний поток іде машин. Мене відправили на військову адміністрацію. Працювати все одно на перемогу, заради перемоги. Так я отримав бронь. Тому мене не забирали, бо я вже сам просився на блокпостах, кажуть, ні, в тебе бронь, ми тебе не можемо забрати. На початку 2023-го Ростислав Маслак змінив форму на військову амуніцію, став кулеметником та виконував бойові завдання на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Зразу це була навчальна бригада, потім віддали нас. Прикомандували до одної бригади. Одразу мене забрали, навіть в військкоматі сказали, куди ти хочеш? Кажу, штурмову. Кажуть, у тебе навики, дозволи на трал перевозку негабаритів, на паливо. У тебе є досвід. Який штурмовик? Штурмовик, нам не вистачає водіїв. Ти йдеш, ми тебе відправимо водію. Поки вчилися, я проходив з хлопцями, навчався з кулеметниками. Угу. Потім вже я перевівся до них. Та сьогодні побратими знають його під ім'ям Ра. Свій позивний чоловік обрав сам, адже зізнається, він його найкраще характеризує. Бог сонця. Я дуже легко контактую з людьми. З усіма, з ким я не спілкуюся, мені дуже легко контактувати з ними. Як кажуть, трохи є в тебе промінчик якийсь сонця, надії даєш. Коли перший раз на Донеччині прийшов, то який в тебе позивний? Повиходив на позиції, ротний продивився, хто новий виходить. Каже, ти заслуговуєш на такий позивний. Він рятував, допомагав та стримував ворога, що тільки не довелося виконувати бійцю на фронті. Та пан Ростислав розповідає, завжди намагався бути корисним. Був я і ходив, і на зачистки я ходив. Я першим ходив, всі позаду мене йшли. Я йшов першим, кажу, хлопці, боїтесь, не йдіть, я піду. Я йшов першим.
Як ходите на звичайну роботу? Ви вже, ну, просто ходите на неї. Виконуйте свою роботу добре. У пріоритеті для РА завжди було збереження життя. Тому здобуті навички з надання невідкладної медичної допомоги вміло застосовував на практиці. Всім привіт, ми з Підкуп'янська. Так, хто там? Оно, 114-й. 300, як ти? Де? Ану. А, ще живий. Це добре. Чоловік працював заради перемоги, аж до дня, поки не отримав поранення. Пів посадки зайняли вони. Це не безпосередньо був контактний бій. Ну, так як ми стримували, нам наші безпілотники допомагали, ну, всі були задіяні. І мінометкою вони також допомагають, як і ми. Я засвітився зі своїм позивним, то засвітився. Від дронів я навчився ховатись, ну, досвіду набрав бойового, дрони вже для мене стали, чи я для них став недосяжним. Ну, вони зрозуміли, що мене не можуть достати. Ну, і почали мінометкою працювати. Все на себе взяли дерева, бронік на себе взяв. Ну, тут вже нічим ти не закриєшся, ніяк. У нас лікарі доволі такі вже навчилися складати з нічого. То, ну, лікарям нашим честь і хвала, хірургам. Ну, на стабіку руку мені склали, вже я почув, що в мене пальці двигаються, вже все. Відлягло, о, все. Пальці двигаються, все. Нині РА проходить реабілітацію в місцевій лікувальній установі. Та вже з нетерпінням чекає дня, аби повернутися на службу. Адже війна триває, та боротися потрібно, допоки українська земля не буде вільною.